Друзі, сьогодні 9 березня. Сьогодні в нас є зелений коридор. Можемо подивитися, дуже багато автобусів вистроїлося. Евакуйовувати через стоянку наше мирне населення. Ми ще евакуйовуємо населення кожного дня через Романовку з 10 до 15. Друзі, дуже важкі часи для України, для нашого міста. Але Ірпінь стоїть, Ірпінь тримає оборону. 14-й день ніхто не може взяти наше місто. І ми його не віддамо російським загарбникам. А хто прийшов забрати в нас нашу Україну, наше місто, уїде додому в цинкових гробах. Слава Україні!